Застійна серцева недостатність має чисельні клінічні симптоми. Посилення напряму, скопчення рідини в пережинах тіла, посилення легеневих хрипів, прискорене серцебиття та інші вказують на посилення застійних явищ. Під час дистанційного моніторингу пацієнтів лікарі часто покладаються на вагу тіла, інструктуючи пацієнтів вимірювати її щоранку після пробудження. Однак цьому тесту бракує специфічності, оскільки вага тіла коливається через різні фактори, такі як споживання їжі та рідини, а також діяльність шлунково-кишкового тракту. І навпаки, більш ефективним симптомом для моніторингу є зміни голосових характеристик. У пацієнтів із застойною серцевою недостатністю ослаблення голосу безпосередньо корелює з підвищенням рівня застою, пропонуючи простий метод клінічної оцінки. Використовуючи цей підхід, вчені з університету штату Огайо застосували штучний інтелект для аналізу вокальних патернів пацієнтів під час віддаленої розмови з медичними працівниками, щоб виявити загострення застійної серцевої недостатності. Результати перевершили очікування. У той час, як чутливість прогнозування подій серцевої недостатності через щоденну зміну ваги становила приблизно 35%, точність мовного алгоритму досягла 80%. Очікуючи від цих вчених розробки простого алгоритму штучного інтелекту для допомоги пацієнтам із застойною серцевою недостатністю, медичні працівники можуть заздалегідь спостерігати та враховувати зміни голосових характеристик своїх пацієнтів задовго до таких подій. Дякую за лайки та розповсюдження відео.